садик-то я тебе оказал. Да, нам повезло. Да. Хорошо, ждем, кто там энергия на исходе. Ух ты, какая моя красивая полычка получилась. А ну сядь там десь вот в приемный, типа на табурет. Вау! Да, можно разобрать. А тут, тут реально, я тебе кажу, ну и глянь. Да, так и что. Такая студия получается, что... Ё-моё, нет? Полюбас. Вот Samsung, вот цей прикол, бачиш? Собі гоп, і можна єдина крута опція. І ти просто візуально бачиш, ти, ну, от, де ти в кадрі. Ну, от сюди. Вниз не функції воно... немає, тільки верх і бік, да, закриває? Ну, суть в тому, що воно об'єктива, воно показує те, що зараз немає камери. Ну, я поняв, я поняв. Сядь на місце. No. Я, наприклад, можу взяти отак. Ну, оцядь на місце, присядь. Я просто хочу взяти в кадр. Блін. Ровери. Чекай, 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 чекай. Ну, от картинка для, допустим, студії для чогось. Ну, мені здається, от взагалі кайфово по повній програмі. Виглядає... Что ты? Якість, да. Ну. Ну, и буквально, бачите, мы скільки да, цікавих бесед таких вот проводили, знаешь, ты знаешь, деколи вот шкода, що в той час камера просто не була включена. Ну. Ну, хай би вона була включена. А то треба сходити, розумієш, треба включити, треба поставити. І це все діло фіксувати. Ну, а тепер, ну, от, якісь цікаві речі. По крайній мірі, знаєш, я останнім часом колись, деколи з такого юнацького якогось там максималізму, багато було якісь речей таких відзнято, знаєш, їх видаляв. Я їх здавалося, що ну, от вони мені не подобались там чимось, знаєш. А потім проходив час, я їх пам'ятав, що вони були. І мені ставало шкода. Хай би я їх, допустим, якщо я встидався щось там, ну, бути таким, як я був, знаєш, хай би я краще їх залишав десь в пам'яті, ну хай на каналі закритим для всіх. Потім проходить час, ти їх переосмислюєш трошки. Ну, от бач. Сам на себе можеш сісти, подивитися збоку, знаєш. Яким ти був, яким ти став, знаєш, що ти тоді казав, тоді тобі здавалось одне, а потім проходить час, а, блін, не думаєш, от шкода, шкода. Ну, поняв, чому, для чого я создав канал. Пам'ятка, пам'ять для... Ну, типа, не надо, але є можливість знімати, то не є надо, то дивишся, що було, а що є. Так. Прийшов рік, а прийшло 10 років і... Чекай, як то це... Фразу таку мудру не можу згадати, про те, що ти кажеш. Ладно. Згадається. Десь вернеться. Ну. Ну, і бачиш, і я кажу, особливо... Мені здається, тут не треба затруднятися, якщо просто взяти... Саму ідею якогось проєкту, ну от хоча б то я президент. Ну от візьми новини, ну от ти президент. От. Бачиш, сама назва президент чого? Тобто вона не навантажує на тебе, ти, чи ти президент країни, чи ти президент гаража, чи ти президент там села, чи ти якого президента. Я президент, знаєш, от я буду приймати якісь от законотворчі рішення. От я зараз, от, подивившись на ситуацію, яка виглядає, да? Там Мартиненка зараз там взяли. Самого, знаєш, смачно-жирного, короче, боса, який Карабаса-Барабаса, який вів оцей дерибан, оцих всіх грошей, там, там бюджети України просто, які уходять в пиль. Відпустили. Відпустили? Так! Да. Да. А що мали зробити?
А коли ж ви діти? Ну там буквально треба ж небагато часу, розумієш, що просто взяти ці бабулеси, які там десь ще підвисли в якийсь там підвислому стані. Розумієш, це ж колосальні речі. Взяти їх, вкинути в електронну валюту. Все. На вебмані. Все, так. Да. Та сяду до хуй з ним там 6 років. Ну подумай, 6 там років. Так. Він же ж сидіти не буде, як зек якийсь там на зоні, розумієш? Ну, сяде, так. Як жив, так і буде жити. Ну, взяв собі, пожив 6 років, трохи не так вийшов. Купив собі остров. І знову все воно. Ну, на Кримських островах купив собі остров. Ну, приблизно так воно все виглядає. Продукт. Серйозний продукт. Так? Якщо я пробував його ще тижня два тому, то класний був, але тепер він, я так поняв, заіграв. І... Як вино, і розумієш, як вино, чим більша зрілість, і воно, по суті діла, фактично болгарське пиво. Так. Там мінімально десь, ну, можливо, 1.5-2% десь алкоголю є. Ну так, то я... брудіння самі брудіння, що... Коли сідаю за руль, то я нікого там ні зранку не вип'ю. Знаєш, бо проблеми будуть не із-за того, в крові тебе нічого не знайдуть. Ти підеш на цей, здаш кров, там нічого не можеш знайти. Но то, що запах буде з рота від цієї кашки, по-любому, що колосально. Ну, і рецепт дуже простий. Це простий і простого. Сідай, я президент. Я вже ровер сьогодні не збирав. Та візьмеш собі. Я вже ровер сьогодні не збирав, все-таки неділя, я трохи щось суєвірно. То є таке. Ну, треба... ідеї мають бути, розумієш, вони... Навіть не обов'язково там їх вишукувати, якась вона колосальна має бути, глибинна, щось там таке, знаєш, типу, ізобретєння якесь там, не знаю, таке. Ну, сідай, стругай, бери, працюй. Ну, завтра, Андрій, на 11:00, ставимо студію, камера, поїхали? Поїхали. Ну, поїхали? Що? Так, матеріал багатий. Що? Та якого матеріалу? Ти відкриваєш Фейсбук, та почитай, та дуже хохочешся просто, дуже йолки-палки. То треба щось видумувати. Ну я кажу, матеріалу багато, інтернет є де. Обсмієшся. Просто-напросто. Це ж комедія. Саме цікаве, знаєш, так як в нашому розумінні, ну, бляха, ну, ми їздили в Європах, розумієш, ми були в інших країнах, ми були і жили, ми бачили. Це наша найбільша печаль. От як для Кацапа, який далі там Пскова там не був ніде, розумієш. Добре, там де нас нема. Та не то, що добре, бля. Коли ти їдеш, допустимо, в Швеції, знаєш, проїжджаєш, фірмовий магазин, наприклад, цих Harley Davidson. Де стоять мотики від 17 тисяч євро, самий такий, знаєш, мопед. 170 тисяч євро, може бути, 250. Вони стоять, хтось це може купити, але вони отак от стоять. Не тільки в гаражах, думаю, якісь там депутати, там, чи що. Стоять просто люди. Куди тобі діти? Те ж саме, що у нас поїхав, купив ровер. Стоїть. Ровер? Ровер. Да. Який коштує 3-5 тисяч гривень. 3,5 штуки гривень за ровер. Такий простий. Так. Для чого тобі ровер? За 3,5 тисячі. Куди ти будеш на ньому їхати? Куди? Бурштин за горілкою. Магазин з магазину. Магазин із магазину. Куди ти ним поїдеш? Ну, то й все одно. Так, воно так. Хіба ж подорож у нас, знаєш, передбачає витрати. Це ж не то, що ти кинув кеш собі на карман, знаєш, і попиля, пішло піду. Право. Ну, але ж ти йдеш по дорозі, там кемпінг, там то-то-то, тобі треба переночувати. Тобі для того, у тебе якісь фінанси, щоб у тебе були. Ну, а... Ну. Звідки?
Картопля є, яйця є, курка є, все є, блядь. Все є для того, щоб не вмерти. І ніхуя немає для того, щоб жити. Так воно є. От-от. Та й таке то. Ні, ну цей Самсон він себе оправдовує. Так, Самсон за себе вже заплатив. Він сам себе купив. Сам себе купив. Разів 5, напевно. Мені просто впадло сісти, от взяти елементарно калькулятор і підбивку зробити по Ютубу. І то ще з цим, з Аїром, цим грьобаним, це ще плюс. Ну, я десь проїбав, м'яко говоря, грубо виражаюсь. Один такий фонд. 55%. Реально. Ну от я подав, блядь, до них на заявку, блядь, глуш. Тиж, блядь, що вони там звіздять, відповідають хоча раз там тиждень, блядь, і глуш. Кабінет, в ліжному кабінеті пишу глуш, а робив, типа, це з другого каналу, це той, що вони там мене підключили, навіть не, ну, не в курсах, закінчую реєстрацію, прийшло. Я їм там дзинь-дзинь-дзинь, блядь, є такі питання, то що, до чого, мене гоп, і вже відписують. І з того каналу одночасно пишу, блядь, там глуш. Знаєш, сказав їм, блядь, відключіть мене, бо... Відключить, бо невигідні. Ну. Так. І все, типу, бо там гроші, як ти кажеш. Ну, там... був свого часу, бач, був свого часу той період, коли люди велись, тому що не було ретроспективної інформації. Тобто не було часу для аналізу, ну, наскільки це ефективно. Ну. А оказалося, що це чистої води раз в дня. Ну. І тепер дивись, я тобі казав, що я дочитався, що коли я був на Аїрі, мені всього-навсього, тобто, якщо ти на медіа-сіті, то Ютуб тобі дає тільки 55% від загального заробітку. Тільки 55%. І від цих 55% медіа-сіть, тобто не будемо говорити там чисто Аїру, люба медіа-сіть, вона ще забере 30%. Тобто тобі реального кеша, допустимо, із 100 доларів, виходить, ну, десь приблизно 28. От то твоє. Із 100 баксів. Так. А все, остальне розсипалось. А от зараз от знайшов ту сторіночку, знаєш, де дочитався, що якщо ти от чисто на каналі, твоїх 68. Все-таки 68, то що вони, там теж деякі блогери, знаєш, які не люблять читати мілкі букви в договорах. А їх треба деколи читати. Ти заходиш от умови користування сітю і просто от замість там якоїсь соціальної сіті посиди почитай. Договорняк оцей. І там, да, я знайшов місце 68%, тобто на даному етапі. Якщо б ти якийсь там канал мільйонник там, чи ще щось, тобі може ще додати вверх. Тобто ти можеш мати там 75-80 там вже по якісь там... Свої правила. Так, якщо ти там якийсь мільйонник, типу, крутий, вже з тобою вже йде на більш така пряма домовленість. Тому що ти в медіасетях, ну, тобто не в медіасетях, там в Ютубі, ти маєш справу з роботом. Він безлікий. Тобто там... Контакта візуального чи там якогось там, як людей взагалі не відбувається. Тобто все робиться автоматично. Автоматично, от твої права, і все воно приблизно десь так у вас. От. А якщо ти вже там якісь мільйонники заробляєш, знаєш, то там вже йдеш, вже з тобою сконтактують якісь менеджер. Тобто людина фізично, яка з тобою домовиться на якихось певних умовах там і так далі. От бачите, мені скоріше говорив років два тому. Та за дві бол підключайся до медіа-сіті, бля, до поділа не буде. Я тобі казав зразу, бля, ліпше на Ютубі, от на стандартному. І треба було і петляти, розумієш? І що з останнім часом я, бля, переклімило, і я думав, попробую. І... Так, ну я тобі скажу ще одну річ. Колись в мене була така думка, знаєш, по медіа-сітях треба походити. Тому що вони оці лінки, вони ж не будуть після тебе, знаєш, підчищати все. Де воно було, ну вони щось там розсирають все-таки цими твоїми силками там, і всім остальним, розумієш? Дивися, як працює робот. Робот працює таким чином, що він аналізує. От твоя силка, да? Твоя силка розкинута по якимсь іншим каналам. Хтось тебе копіює. Навіть якщо він копіює, ну, допустим, піратський. Ти за нічого не отримуєш, але твоя силка десь розміщена по іншим каналам, блогам і так далі. Скільки нею поділилися? І він от дивиться, якщо вона актуальна настільки, що її цей, він її піднімає в рейті вище. От чому виходить такого. І тому по медіасетях, якщо б по них можна було побігати такого на місяць, але медіасеті, обично вони знають цю всю історію, тому вони тебе завжди підв'язують на рік. Тобто на рік ти маєш за це удовольствие заплатити 30%.
І відрейта від 68 скинути до 55 і від них ще 30% відняти. І це усе удовольствие, якщо ти працюєш там на якусь перспективу, то воно зіграє велику роль. Тобто цих лінків буде розосрано по медіасетях до хіра. Ну одне питання, тобто рік тобі треба. Тобто ти не живеш з каналу, допустимо, якщо ти там працюєш, а ти фактично його так тримаєш на якусь перспективу. Ну перспектива така, ну завтра ядерна війна, там не знаю, земля там з планети. Знаєш? Перспективність це таке відносне поняття. Ну наскільки хорошо я буду жити там десь колись, якщо я повну магану вже зараз. Десь приблизно воно так виглядає. Якось так. Да. І от що хочу єдине, знаєш, що от проекспериментувати з цим, що вичитав. Поїду в Польщу, зразу місце знаходження міняю на Польщу. З України на Польщу. Ну, і підведу підсумок. Розумна штука. Розумна штука. І дивися, Польща підписана, вона із тих країн, в якій можна, наприклад, платний контент давати. Так. Україна ні. Україна ні. І все одно вони тебе знаходять по IP-адресу, де він знаходиться фізично. Тобто. Ну, намахати систему не можна. Я пробував. Тобто ти повинен поставити як сервак свій, заїхати в Польщу, поставити ноут, включити його на постійний, і він тебе працює, що він типу працює в Польщі. А фактично ти можеш там відео знімати, загружати звідти завгодно. Так. Але ти можеш тоді користуватися платним контентом. Ну, платний контент, ну, наприклад, там подивимося на твої відео, які в тебе там загружені. Ну за що я думаю? Ну так. За твої розумні слова і поради народ може платити. Ну, там вже вони ну, так і розумні. Бо ти їх вчиш, розумієш, ну, клієнти є, все є, інформація про... Так, власне, от, вони є такі, знаєш, типу, до певного, от, до певної межі, знаєш, вони є такі, як сказати, інформативні, але рівно настільки, щоб от, платний контент все-таки він випав з каналу, і розумієш, не по моїй вині. Справа вся в тому, що, дивися, були люди просто, які приїжджають до тебе і заплатили гроші за навчання. Тобто морального права в тебе вже немає викласти, допустимо, все. No. Просто ж на тому ж каналі. Ну, морального права в тебе вже просто немає все викласти. А в тебе, виходить, і караскеті в тебе твоє постійно обрізане. От, типу, так. От. І в тебе вже морального права просто немає, наприклад, взяти, викласти повністю все відео там, чи якусь інформацію, тому що ну, ті люди ж скажуть, ну, ми приїжджали, ми заплатили гроші фізично за якісь речі, а як так? Про все, всім безплатно. Ну так. І все, і положення тебе вже зобов'язує бути от таким. А навчальних там правильно, навчальних матеріалів можна зняти дійсно таких об'єктивних, правильних. Є та, як є. Ну так. Да. Якщо знаєш, це платний контент, якийсь тут треба зняти щось таке, що за то треба заплатити. Ну. Тож не. Ти щось комплексуєш, як камера включилась, ти якийсь такий трохи інакше, я тебе не пізнаю. Ти щось так, так. Ти щось так зразу. Кроліки! Это не только ценный мех! Є така штука, ти знаєш, я в молодості... Не то, що це така ж комплексуєш. Я в молодості відмічав цю штуку, знаєш, от коли камера включається, вилітає, і ти зразу стаєш як інакше. Ну. Розумієш, ти зразу так... І... кроліки! Ну. Але воно вже з часом, коли знімаєш, воно починає відпускати, розумієш? Ти що знімаєш, чи знімаєш, ти... Слава Богу, я тобі до чого веду, що ти якийсь такий, як інакше, бо камера працює, і ти так, знаєш, фільтруєш, так думаєш, знаєш, що казати. Так це відео, це ж не то, що якась конспірологія, це ж, можливо, його ніхто не буде ніколи бачити, або буде бачити. Там є, казав, є такий формат, що ти, наприклад, відео загружаєш, ставиш, що воно загрузиться через 5 років. No. Вже тебе може не бути в цьому часу. Ну, треба тобі того. Похуй тобі, не похуй, знаєш, що ти тоді казав, як ти тоді казав, хто його знає.
Живемо в такому світі. А вдруг вилити в то, блядь. А? А вдруг вилити а, в то. Так. Невідомо коли. А по якому? І невідомо по якій причині. Вдруг залайкають, блядь. Я лікуюсь. Правильно, чим захворів, то мені лікуюсь. Ні, старий, якась... Діло не в тому, що чим захворів. Діло... Діло в тому, що якась такий депресняк, ти знаєш? Знаєш, депресняк... Ну, якщо не шкода. Депресняк можна, знаєш... можна перетерпіти, а можна запити. Ну, як собі хочеш, можеш його... Можеш його перетерпіти, а можеш його запити. Ну, от я його вирішив запити. Такий, блядь, якийсь, щось я не знаю. Що за... Ну, не що. Так, і тут невідомо, чи то, знаєш, зв'язано, можливо, з якимись цими... державними якимись мансами, чи не з державними, чи з фінансовими, чи з чим, чи може з людськими просто якимись факторами. Не можу тобі сказати. Ну, тут якось така річ життя, знаєш? Такий період настав. Треба подумати. Подумати... Так. Коли, знаєш, ти доходиш до якоїсь межі, за якою... Ну, бачиш, якийсь твій творчий там повний кризис наступив. Ну, хочеться щось создати, а воно щось, якими ти способами не пробуєш його десь відтворити, знаєш, а воно нічого не виходить. І, ну, можливо, треба перезагрузитися просто. Потім приходить просвітлення. Поляки дивися, як розумно кажуть. Вони кажуть, резет нервового статусу. Резет нервового статусу. Так. І курваюш, і поляк собі бере дві полоски коксу, блядь. Дві бутилки віскі, і амфетаміна, коноплею закурить і в резет нервового статусу. Ну, курва, ну і так же є. Ну, і все, і вся Польща так живе, розумієш? А в нас тут якісь ду-ду-ду-ду-ду. Такі, знаєш, цілі от епопеї виникають. Там людина, блядь, попила собі, блядь, тиждень. Я дивився, поляки, блядь, так п'ють, що я дивувався. Та де, слухай? Не бачиш, наші так не п'ють, блядь. Ну, типа, наші п'ють, ну всі п'ють, весь світ п'є, але... Приходить та сама п'ятниця, блядь, поляк відпрацював, чечак відпрацював, він валить в півний клуб, чи в півний бар любий, чи в магазину, до склепу, і бере пушками, пиває сіка, віскарі, вудка, і пішло-поїхало. Він тариться на 100 баксів 200 і погнав, блядь. Не знаю, в нього є... Це називається резерв нервового статусу. Ну. І все. Ну. Але в понеділок, курва, як шльот. До праці. Ну. От вміємо. І живуть краще нас. І такий герой, знаєш, тебе п'яний, блядь, та-да. Метро, знаєш, там мінти. Все, акуратненько. Джентльмен. Зайшов джентльмен, вийшов з метро. П'явий сьогодні. Ну, пожонди, курва. От, повага є до, скажімо, там, і до міліції, і взагалі до якогось відношення до всього остального. Так воно є. Ай-яй-яй-яй. Толку, короче, що сьогодні хотів знімати це відео, це настойками моїми, і знаєш, які я собі...